На базі Клевенського госпіталю, де лікуються та проходять реабілітацію сотні українських захисників, планують побудувати ще один корпус. Це сучасний корпус площею майже 11 тисяч метрів квадратних, де буде проводитись лікування та реабілітація наших пацієнтів. Це, зокрема, з важкими черепно-мозковими травмами, з спінальними травмами, з новітніми технологіями саме по лікуванню таких захворювань. Перший етап реалізації проєкту виготовлення проєктно-кошторисної документації вже завершений. Найближчий час планують провести процедуру закупівлі для визначення компанії, яка і будуватиме новий корпус. Вартість кошторисна на сьогодні складає 25 мільйонів євро. Це буде багатоджерельне фінансування, це буде і державне фінансування з державного бюджету, а також кошти донорів країн, які нас підтримують, які готові нам допомагати. Аби ознайомитися із майбутніми планами та оцінити наявну базу, до госпіталю завітав надзвичайний повноважний посол Туреччини в Україні разом із представником Турецького агентства із співробітництва та розвитку ТІКА. Ми вивчимо цей запит. Ми попросили більш детальну інформацію і, базуючись на документах, які отримаємо, зможемо визначити, що насправді тут можна зробити. ТІКА створила багато проєктів для допомоги Україні, включаючи такі ж, як цей проєкт, для таких же медустанов. Я впевнений, що ми сюди ще повернемося з хорошими новинами і новим обладнанням. Будівництво нового корпусу в госпіталі вирішить чимало питань, зокрема, дозволить збільшити кількість місць для розміщення пацієнтів. Тут планується відкриття приймально-діагностичного відділення, відділення лікування та реабілітації захворювань та наслідків черепно-мозкових та спінальних травм і облаштування додаткових реабілітаційних залів. У нас, крім бажання, у нас є величезна необхідність будувати новий корпус, це близько 10 тисяч квадратних метрів, і ми розуміємо, що наші воїни заслуговують на те, щоб ми їм максимально швидко надали якісну допомогу. Світ у Паниці, Рівненщині, госпіталь ветеранів. І ми це зробимо, тому що є впевненість, є сила для цього, і є розуміння, що це наша місія сьогодні – подбати про наших захисників. На базі закладу вже роками проходять реабілітацію захисники з усіх куточків України та навіть зарубіжжя. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.